У християн-східного обряду розпочався страсний тиждень, який завершиться Великоднем. У цей час люди згадують останні дні земного життя Господа нашого Ісуса Христа. У цей період християни дотримуються найсуворішого посту. Кожен день страсного тижня наближує нас до урочистої події – світлого Христового Воскресіння. В страшному тижні кожна людина має можливість щось осягнути, щось пізнати. Кожної людини, безумовно, що є погляд на страсний тиждень свій особистий і суб'єктивний. І безумовно, що церква, сам Господь нікого не заставляє робити те, що є приписом Святої Церкви, чи що є уставом Святої Церкви. Піст у страсний тиждень суворий, а відвідуванню храмів і молитві слід приділяти більше часу, ніж в інші дні. Кожен день називається великим, особливо важливими вважаються останні три дні перед Великоднем. А найсумніший для християн день – Страсна П'ятниця. Тоді піст особливо суворий. Церква все ж таки, вона нікого не заставляє постити строго чи не строго. Церква каже, що ці дні повинні бути особливими, а сама людина, вона повинна вже, який в неї духовний стан, так вона буде робити і так вона буде поводитися, тому що, безумовно, вона повинна розуміти, що вона йде до плащаниці, тобто до самого тіла Христового, яке є померлим, яке лежить відкрите нам для того, щоб ми торкнулися устами Його і щоб ми осягнули і отримали освячення від Христа. У православ'ї в перші три дні Страсної Седмиці відбувається літургія передосвячених дарів. У Великий Четвер і Велику Суботу – літургія Василія Великого. У Велику П'ятницю літургія не відбувається. У четвер, який називають чистим, господині починають фарбувати яйця і пекти паски. Особливо важливими вважаються останні три дні перед Великоднем. У кожний з них на службах читають уривки з Євангелія, що оповідають про страждання Христа, здійснюють особливі обряди і молитви. Ми зобов'язані перебувати в цей страшний тиждень у святих таїнствах сповіді, причастя, маслособорування і зробити дійсно належний порядок і належний стан для того, щоб дійсно Пасху зустріти не просто як споживання кубаси, м'яса, хліба і хрону, а для того, щоб Пасху зустріти так духовно, щоб ми розуміли, що Пасха – це Воскресіння, що це найголовніший празник, свято нашого життя.